Завтра сім'ї з шести областей Беларуси зустрінуться у фіналі проекта «Уладарся Ладь-2018», який пройде у Слуцку. Усі удельники уже заявили про себе під час районних і обласних етапів. Гомельскую область представляє сім'я Потапенко з Речицького району. Роман і Анастасія виховують сина Матвія і дочку Маргариту. Підтримати представників нашого регіону зараз можна у групі «Молодь Беларуси» соціальної сітки у ВКонтакте, де проходить голосування за ліпший сімейний відеоролик.